Важка, але стабільна. Так оцінюють медики стан дворічної дитини, яку вчора у Шепетівці збила автівка. Є черепно-мозкова травма, субарахноїдальний крововилив. Дякувати Богу, пошкоджень внутрішніх органів поки на цей момент, як ми обстежували, сьогодні в дитини немає ще. Вітальні функції дитини збережені. Ну, а прогноз, як буде далі розвиватися хвороба, покаже час. Але дитина знаходиться в закладі під постійним спостереженням, тому все ж необхідно з медичної точки зору, з професійної точки зору, дитина отримує в повному обсязі. Як зазначив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул, зараз дитина не потребує оперативного втручання. Нагадаю, аварія сталася ввечері 1 січня у Шепетівці. Водій мерседеса на великій швидкості вилетів на тротуар і збив жінку з дитиною. Відео з камер спостереження з'явилося у мережі. У результаті аварії жінка 1996 року народження загинула на місці. Її дворічну доньку одразу після аварії каретою швидкою доправили в лікарню обласного центру. Кермувальник з місця події втік. Та за кілька годин його затримали правоохоронці. Як розповіла речниця обласного управління Нацполіції Інна Глега, чоловік неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Наразі у нього відібрані аналізи, які допоможуть визначити, чи перебував він у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння на момент чи аварії. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Покарання передбачається до 8 років позбавлення волі та позбавлення прав на 3 роки. Надія Драганчук, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.